Кава з собою. Не філіжанку, а цілий кавовий кіоск забрали робітники підрядної організації, що співпрацює з Департаментом внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради. Скарги на захаращеність тротуару на зупинці 6 Слобідська по проспекту Центральному надходять постійно. Ринок розростається. Ще влітку минулого року спеціально створена комісія намагалася з'ясувати, яким чином власники декількох торгівельних точок отримали дозволи на їх розміщення. Виявилося, жодних дозвільних документів ніколи не існувало. Там невозможно размещение даже по ДБН, поэтому как бы до сих пор разрешение люди не получили. Его просто невозможно получить физически, так как этот объект ну, нарушает все ДБН, ограничивает пешеходам обзор, как бы, и невозможно еще и маленькая зона для прохода пешеходов по тротуару. Теж є на це норми, має бути не менше 1,5 метрів. Роботи підряднику вистачає, кіоски утворили цілий павільйон. Розібрати його планують протягом 2 днів. В антикорупційному департаменті не виключають, що доведеться знову фіксувати нові незаконні конструкції, що з'явилися тут після їхнього візиту півроку тому. Позаяк, на відміну від демонтажу, що вкупі з паперовою роботою займає чимало часу, поставити МАФ можна за кілька годин. Та легальним він від цього не стане. Анастасія Прокоф'єва, Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву».